Свою омріяну поїздку на кілька днів у Неаполь Тетяна планувала заздалегідь. Хотіла летіти цього березня, але квитки на літак придбала ще восени в італійського перевізника. Проте після Нового року авіакомпанія неочікувано скасувала всі свої рейси. Мені прийшло письмо на почту електронно, що вот надо заповнити определенну форму, і вони мені вернуть в течение 6 недель білети. І вот буквально неділю назад ко мне приходит от них опять письмо з просьбой опять заповнити форму, і йде ссылочка на какой-то сайт. Понимаю, що я там нічого не понимаю. То есть там никакой формы нет. Пам'ятайте, що ваші квитки найчастіше застраховані. Вимагати повернути гроші ви можете, якщо у вас не виходить летіти цим рейсом. Це зветься добровільне повернення. Скільки вам повернуть, прописано в договорі кожного перевізника індивідуально. Вимушене відшкодування можливе в разі смерті пасажира або його близького родича, а також у випадку, якщо консульство або візовий центр не оформили візи до дати вильоту. І, звісно, з провини перевізника. Коли рейс скасовують через несправність борту або погодні умови, гроші мають повернути в повному обсязі, але лише за наявності квитка та паспорта. На початку року авіалінія, де Тетяна придбала квитки, оголосила про своє банкрутство. Відповідно, відшкодовувати збитки пасажирам вона має у повному обсязі, але вочевидь грошей немає. Тому й вигадують для пасажирів усілякі перепони у вигляді додаткових заявок. Ця ситуація, на жаль, не поодинока, кажуть експерти. Торік близько 20 компаній пішли з ринку з тієї самої причини. А з початку цього року до того ж списку приєдналися ще 4 перевізники. Країни намагаються все-таки знайти нового власника для компанії, яка стала банкрутом, для того, щоб хтось її викупив, все-таки виконав ті зобов'язання, які має компанія перед пасажирами. На європейському ринку дуже жорстка конкуренція. Ось і значна частина компаній, які навіть там по 50 і більше років літали, вони за останні 2 роки дуже велика кількість компаній пішла з ринку. Тільки деякі компанії вдалося знайти покупців. Сайт перевізника, де є анкета для повернення грошей, який компанія сама вказала у листі Тетяні, не працює. Пишу уже напряму им письмо на электронный адрес, где объясняю, что ссылочка не работает. Пришлите мне, пожалуйста, рабочую ссылку. Через секунду я получаю ответ. То же самое. Вот, пожалуйста, ссылка, которая не работает. Телефон украинский в этой компании, он не работает, то есть он отключен. Ми намагалися додзвонитися безпосередньо до італійського представництва, але телефон не відповідає. Однак юрист Іван Ліберман запевняє, вихід є. Почати треба з офіційного листа до компанії. Відповідачем є та країна, яка вам заборгувала, а тому звертатися треба за місцем юридичної реєстрації. Якщо перевізником є напряму і угода укладалася, і білети отримувалися безпосередньо напряму від іноземного перевізника, потрібно написати заяву українською мовою, її подати в бюро перекладів, які діють в Україні. Вони нададуть цілий пакет підтверджуючих необхідних документів і сам переклад. І ви в 2 екземплярах відправляєте це адресату. Згідно з українським законом про захист прав споживачів, у компанії є в середньому 20 днів, щоб відповісти на ваш лист. За міжнародними – не більше 30 днів. В іншому випадку юрист рекомендує звертатися в суд. Крім того, подавати позов експерти радять колективно. Необхідно розуміти, що є цілий пул, наприклад, різних сторін, кому компанія може бути винна. Там це аеропорти, це якісь послуги, ті, хто надають послуги навігації. Там формується певна черга боржників, і там відповідно ті, кому більше винні, тих ймовірність отримати хоча б якісь мінімальні кошти, вона є все-таки вища. Отже, попереду у Тетяни чимало паперової тяганини. Єдине, що може прискорити повернення грошей за зіпсовану відпустку – це продаж збанкрутілого авіаперевізника. Відтак і всі зобов'язання з відшкодування відійдуть новому власнику.